Це один із валідаторів у громадському транспорті Вознесенська. Поки він не працює. Місцевий житель Ярослав каже, встановити валідатори було гарною ідеєю. Однак чекає на момент, коли зможе оплачувати проїзд безготівково. Розраховуюсь майже завжди карткою і тримаю майже всі гроші на картці. І було б зручно і в маршрутці, і в магазині розрахуватися саме карткою. Є користувачі, у яких є банки з комісією в терміналах, і це було б дуже корисно, бо деякі не користуються готівкою. Інші вознесенці, з якими ми спілкувалися, по-різному ставляться до встановлення валідаторів у громадському транспорті. Я можу і готівкою розраховуватись, можу розраховуватись і телефоном, не принципово. Але не знаю, як буде для старшого покоління нашого, наскільки їм буде зручно. Якщо більшість населення вони вважають за доцільне, то можна було би запровадити. Для себе особисто не вбачаю такої необхідності. Для себе особисто вбачала би більше розширити маршрути, давати частіше транспортний засіб. Я розраховую з готівкою більш комфортно так. Потрібно, звичайно, тому що ми движемося вперед і зараз в основному йде безготівковий розрахунок. Заступник Вознесенського міського голови Олександр Мизгало каже, 24 валідатори закупили за гроші місцевого бюджету восени 2023 року. Нині продовжують встановлювати їх в транспортних засобах. На деяких буде замінено на прохання перевізника. Тому що деякі авто вийшли на ремонт, тому буде переустановлено 4 валідатора на інші транспортні засоби. От, зв'язку це трошки теж затримало запуск повністю всіх валідаторів. І так як перевізник замінює авто, потрібно перепідписання додаткової угоди. Розповідає, наступного тижня планують запустити безготівковий розрахунок на одному з маршрутів у тестовому режимі. А пізніше, я думаю, протягом 2-3 тижнів після запуску вже тестового буде також в тестовому режимі запущений варіант оплати пільгових категорій. Тобто у нас ще є 2 пільгові категорії – 100% пільгою на перевезення, на проїзд в транспортних засобах та 50% пільгою. Каже, у випадку з пільговими категоріями буде додаткова процедура. Там треба буде через соцзахист зв'язуватися з пільговиками, вони повинні писати, надавати згоду, тому що це буде під'єднано до їхньої банківської карти, можливість оплати, і валідатор буде зчитувати, в кого пільга є, в кого нема. Запустити в роботу всі валідатори планують до кінця червня, каже Мизгало. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, новини Миколаївщина.